И он еще один, смотри. Чё-то я очкую. Нихера себе! Это да! Охренеть! Часом. З Краснодара до Криму перестали їздити пасажирські автобуси. Маршрути з Краснодара в Феодосію, Сімферополь і Севастополь тимчасово закриті. Про це повідомляє Інтерфакс Південь з посиланням на інформацію довідкової служби автовокзалу Краснодар-1. Доставка пасажирів на Одесу здійснюється через Ростов-на-Дону. Нагадаємо, раніше СМІ повідомляли про закриття Керченської колони. Вот так вот.